Ретро-футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану. Змінював його в попередньому матчі Хребчук, і сьогодні знову на полі, знову готовий грати. Лукас заряджає Курило свого суперника. Помилка від Дмитренка. Намагається відпрацювати 22-й номер і сам правило порушує. По 2024 року є в команді Сефери. Жовта картка на 20-й хвилині. Мартинюк і Габелок. Однак підбирання постійно залишається за гравцями. Це був удар по воротах насправді. Павлюк. Знову перша передача буде від Мозеля. Знову не точно, але може скористатися Ременюк. Він переграє Бацулу. Ременюк не забивав. Ось і Павло Ісенко в грі. З поганої передачі у виконанні голкіпера зовсім не туди не тримали футболісти Ворсли. І рятує в другий поспіль. Якщо відверто говорити, то в другий поспіль рятує Сенко. А зараз відповідь Ворсли. Челядін пробиває, м'яч вбіки летить. Олійник. Продовжується атака, пас на Філіппа Родрігеса, ще можливість. Олійник пробиває на місці Мозель, непогана атака, нарешті вдалося вийти на... Даня, вніть увагу! Пас до штрафного майданчика, зупиняє м'яч, Степанюк, удар на місці, голкіпер, добивання, ще один сейв Мозеля. Двічі поспіль він рятує команду. Поспіль, ось цей момент відкривання Степанюка, пас п'яткою на партнера, не забуває спочатку Феліппе Родрігес, ну і потім добивання також за Мозелем залишається, з близької відстані Сефері намагався відзначитися. А таким чином 0-0 в матчі Ворсли, хоча з півгодини було досить складно обом командам, але потім пішли моменти. Тож зустрінемося за 15 хвилин, не забуваємо, дякую. Але залишається м'яч у металіста 19-25 Ременюк. Ременюк йде в центр, пробиває з далекої відстані. А був в першому таймі удар у Ременюка, також з далекої. Порушення правил. Олійник жовту картку в першому таймі за таке отримав. І жовта Жичиков. Був період, коли навіть основним гравцем Кравченко був у складі Ворскли в сезоні 16-17, в сезоні 17-18, також досить часто грав, а потім різні причини, травми в тому числі, завадили йому. Передача в центр, Сефері, Сефері пробиває, м'яч повільно летить в напрямку Мозель. Ось цікавий варіант, Ібрагім Кане, і здається, він на поле вийде. Гравець, який декілька років тому, декілька років до свого від'їзду в Китай, був основним гравцем. Основним гравцем Ворскли, але після повернення вже за Віктора Скрипника не дуже багато шансів. У матчу є проблеми у металіста 19-25 з організацією атакувальних дій. Найкращий момент і досі той, коли передача була неточною і це призвело до небезпека. Ось зараз такий пас проходить. Бичок на ударній позиції. Лукас Рамірес дограє. М'яч летить поруч зі штаб. Після свого дебюту. Пробиває Челядінов. М'яч влучає в перекладину. Чудовий удар у виконанні 38-го номера Ворскли.
біг та стрибав Мозель, але навряд чи він би врятував. Рамірес на підбиранні. Жовта картка для Степанюка. Це не передача, звісно, що. Це не порушення, вважає арбітриня. А ось це порушення і буде попередження для Челядіна. Ще момент, бичок пробиває Ісенко на місці. Показували повтори, не зрозуміло, що там сталося. А ось що сталося. Лукас Рамірес під тиском бичика помилився, потім знову помилився. Ну, якщо так буде. Жичиков. Жичиков рухається в центр. Зустрічає Лукас Рамірес. Порушує правила. Жовта картка для бразильця. Отак, лунає фінальний свисток 0-0 в матчі Ворскла Металіст 19-20.